Майор Самарин Євген Олександрович. На той трагічний час я займав посаду заступника командира дивізіону, протитанкового артилерійського дивізіону, який приймав участь ще тоді в бойових діях Луганської області. Безпосередньо випадок стався в самому Сєвєродонецьку, місто Сєвєродонецьк Луганської області. На Новоайдарському напрямку старший солдат Юрій Лисенко займав посаду командира гармати протитанкової МТ-12 «Рапіра». Очікували ворогів наступу на одному з напрямків. І сталося так, що був постійний обстріл ракетний, мінометний. І сталося так, що під час одного з обстрілів шальний уламок все ж таки скоротив життя старшого солдата Лисенка Юрія Юрійовича. Це дуже велика трагедія, як і для нас, як і для підрозділів, для командирів і співслужбовців, побратимів. Але це важко порівняти з трагедією батьків і рідних. Воїни Збройних сил України кожен день стримують російську агресію, ведуть ожесточені бої, щоб підтримати, відвоювати недоторканність та територіальну цілісність нашої держави. Але ця мета наша дається нам великою ціною. Захисники та захисниці віддають саме дорожче – це життя. Ми схиляємо голови за їхні подвиги, пам'ятаємо усіх, починаючи від солдата, закінчуючи командиром бригади. В кожному пострілі наших гармат вкладена жага до перемоги та жага помсти за всіх загиблих воїнів. Пропоную хвилину мовчання помінити пам'ять загиблим, а також Юрію Юрійовичу. Дякую. Наказом командира військової частини А-3091 від 18.09.2023 року за номером 1883 старший солдат Лисенко Юрій Юрійович нагороджується почесною пам'ятною відзнакою 26-ї артилерійської бригади імені генерала Харунжева Романа Дашкевича посмертно. Я маю честь вручити батькам цю нагороду. Вот так он выглядит, Павла. С великой честью и пошаном до вас вручаю вам. Держите себе. Мы будем стремиться. Також памятна плакетка знаком, гербом, вибачте, не гербом, відзнакою нашей бригады. Також на пам'ять. Ну і бригадний прапор. Ось такий.
буде. Віка, дуже вдячний за виховання сина, достойного захисника, відданого патріота нашої країни. Якщо є кому щось доповнити, будь ласка, з радістю виступити. Давайте я. Шановні присутні, дорогі рідні. Сьогодні у нас, в нашій громаді, вже друга подія, де ми шануємо наших героїв. Юра у нас був перший герой, який віддав своє життя за нас з вами, за свою домівку, за державу, за свою дочку. 24 число змінило нас усіх. Сьогодні наша громада вже провела до Небесного війська вже 33 хлопці. Ви уявіть, якою страшною ціною дається нам свобода. Я звертаюся з проханням, ніколи не забувайте, коли прокидаєтесь зранку, якою ціною нам дістаються ці мирні ранки. І не забуваємо завжди дякувати людям у військовій формі за те, що дають нам більш-менш тут мирно жити, ростити дітей, відвідувати школу. Слава нашому герою Юрі! Слава Україні! Герої слава! Дозвольте доповнити, що ім'я старшого солдата Лисенка Юрія Юрійовича буде внесено на вічні списки військової частини А-3091. Також його будуть зачитувати кожен день на кожній вечірній перевірці підрозділах частини.